Держави з назвою Росія історично не існує. Це найбільша і найзухваліша історична афера за останні 300 років. Уявіть ситуацію: ваш дикуватий сусід вдирається у ваш дім, краде ваші документи, привласнює ваше ім'я, а потім переконує весь світ, що вас ніколи не існувало. Звучить просто як марення, але саме це сталося з Україною. Те, що ми сьогодні називаємо Росією, це вкрадена вивіска. Сьогодні я покажу вам буквально беззаперечні докази, оригінали яких імперія намагалася знищити. Але ми зібралися тут не просто заради якогось там чергового уроку історії. Прямо зараз, у ці дні, ми можемо завдати їм найпотужнішого інформаційного та юридичного удару. На офіційному порталі Кабінету міністрів України зареєстрована моя петиція під номером 9802. Її вимога абсолютно чітка: на державному рівні перестати використовувати вкрадену назву Російська Федерація і повернути їм їхню справжню історичну назву Московія. Це не просто зміна літер, це знищення головного ідеологічного фундаменту, на якому тримається їхня імперія та вся ця сучасна війна. Нам потрібно зібрати 25 тисяч підписів. Посилання на петицію номер 9802 є прямо зараз в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Спустіться, авторизуйтеся через Дію, можна підписувати через Banking ID, там, через Приват, через Моно і поставте свій підпис. А поки ви це робите, я покроково доведу вам, чому Московія – це єдина правильна назва для цих територій. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Давайте проведемо експеримент і відкриємо європейські архіви 16, 17 та 18 століть. Ті самі архіви картографів, які Кремль ніколи не зможе ні викупити, ні переписати. Європейські мандрівники та дипломати того часу скрупульозно переносили на папір кожен кордон. Ми беремо ці карти і шукаємо на них могутню стародавню Росію. Шукаємо від Балтики до Уралу і не знаходимо, і її просто немає в природі, не існує. Але якщо ми поглянемо на землі сучасної України, на Галичину, Волинь, Київщину, ми побачимо написи «Русь», «Червона Русь» або ж «Україна – земля козаків». Весь цивілізований світ того часу називав Руссю виключно наші українські землі. А тепер переводимо погляд далеко на північний схід, у ті холодні ліси, де зараз знаходяться Москва і Петербург. Що картографи писали там? Там величезними літерами написано «Московія» або «Московське князівство», «Держава московитів». Французи, британці, німці, поляки – всі вони століттями називали цю територію лише так і не інакше. Їхні правителі були московськими царями, а їхні посли представляли Московію. Жодної Росії, жодних руських. Справа в тому, що Московія історично не мала абсолютно нічого спільного з європейською Київською Руссю. Москва як державне утворення виросла і зміцніла виключно як вірний улус Золотої Орди. Поки Київ був потужним центром європейської культури, поки наші князі укладали династичні шлюби з монархами Франції та Скандинавії, московські князі повзали на колінах, випрошуючи у хана ярлик на збір данини. Їхня політична система – це суто азійська деспотія, де правитель є абсолютним господарем, а всі інші, від селянина до боярина, просто його безправні раби. Це психологія Орди, яка залишилася в них і сьогодні. Але час минав, Московія розросталася, силою захоплюючи сусідні племена, і згодом їхнім царям стало відверто соромно. Їм конче потрібен був міжнародний престиж, щоб сидіти за одним столом з могутніми європейськими імператорами. Проте європейці дивилися на московитів виключно як на диких варварів зі Сходу. Щоб змінити це, Московії терміново була потрібна велика, давня та європейська історія. І якщо своєї власної історії у них немає і ніколи не було, її треба просто взяти і вкрасти. З корінням, з назвою і з територією. І тут починається справжня історична комедія, про яку в російських школах заборонено навіть згадувати. Вкрасти назву – це лише половина афери.
Щоб повірити у власну велич, Московії потрібні були стародавні реліквії. Їм треба було фізично довести свій вигаданий зв'язок із нашою українською Руссю та Візантією. Подивіться на їхню головну святиню, знамениту шапку Мономаха. Це головна корона московських царів. Століттями російська пропаганда розказувала красиву казку. Нібито цю шапку візантійський імператор Костянтин Мономах подарував своєму онуку, київському князю Володимиру Мономаху. А вже від нього вона нібито, буквально якимось вигаданим магічним чином, перейшла до московських правителів. Але голі історичні факти руйнують цей міф буквально одразу вщент. Коли Костянтин Мономах помер, Володимиру було всього 2 роки. Жодної корони він йому не передавав і передати абсолютно не міг. То що ж це за предмет, яким коронувалися московські царі? Експертиза давно довела одну вбивчу річ. Це жіноча татарська тюбетейка. Її зробили майстри Золотої Орди наприкінці 13-го або на початку 14-го століття. Найвірогідніше, це був подарунок від хана Узбека московському князю Івану Калиті. Знаєте, за що йому її, власне, подарували? За те, що московський князь вірно прислужував Орді, збирав для хана криваву данину і жорстоко придушував повстання сусідніх князівств. Уявіть собі цей рівень абсурду. Великі руські царі століттями коронувалися жіночою ординською шапкою, до якої просто прибили хрест і розповідали всьому світу, що це візантійська святиня київських князів. Вся їхня імперія побудована на таких дешевих підробках. Але давайте копнемо ще глибше і подивимося буквально на сам народ. Московська пропаганда постійно кричить про один народ і про те, що росіяни – це наші слов'янські брати. Проте відкрийте давні літописи. Хто жив на території Київської Русі? Поляни, древляни, сіверяни, волиняни – це автентичні слов'янські племена, фундамент нашої нації. А тепер подивіться на землі навколо сучасної Москви. Хто жив там у часи, коли Київ уже був розвиненим європейським мегаполісом? Там жили Меря, Мурома, Мещера, Чуть, Мокша, Ерзя і дуже-дуже ще багато різних етносів. Це не слов'яни, це фіно-угорські племена, які мали свою унікальну культуру і власну мову, що не мала абсолютно нічого спільного зі слов'янською. Ви ніколи не замислювалися, чому назви річок і міст навколо столиці Російської Федерації звучать так дивно? Річка Ока, Клязьма, Неглинна, Суздаль, Рязань та й сама річка Москва. Це все не слов'янські слова. За найпоширенішою версією науковців, слово «Москва» перекладається з місцевої фіно-угорської як «гнила вода» або «ведмежа річка». Московити не були ніколи слов'янами. Вони просто привласнили собі чужу ідентичність і чужу мову через церкву. Коли на ті дикі території прийшли священики з Києва, вони принесли церковно-слов'янську мову, і ця штучна книжна мова століттями силоміць насаджувалася місцевим фіно-угорським племенам, поступово витісняючи їхні рідні говірки. Вони вкрали назву, вони вигадали собі візантійську історію з ординської тюбетейки. Вони навіть власне слов'янське походження зліпили штучно. Росія – це історичний Франкенштейн, зшитий із вкрадених шматків чужої культури. Друзі, те, що ми робимо тут на каналі «Контури історії», це не просто розповіді про наше славне минуле. Це реальна лінія фронту в інформаційній війні. Ворог витрачає мільярди доларів, щоб ця правда ніколи не прозвучала. А алгоритми часто обмежують охоплення на таких гострих темах. Тому єдине, завдяки чому цей канал живе, розвивається і може робити такі глибокі історичні розслідування – це ви. Якщо ви відчуваєте цінність у цій роботі і хочете, щоб правда звучала ще гучніше, ставайте спонсорами каналу прямо тут, на YouTube. Натискайте кнопку «Підтримати» під цим відео. Також в описі є реквізити для прямих донатів. Кожна ваша гривня і кожна ваша підписка конвертується в новий інформаційний удар по їхній брехні. Я безмежно вдячний кожному, хто вже підтримує канал, а ми з вами рухаємося далі і продовжуємо. Бо далі ми перейдемо до найцинічнішого етапу цієї крадіжки.
Я розповім, як Московія, не маючи власних мізків, століттями викачувала з України весь наш інтелект і як вони незаконно вкрали нашу православну церкву. Уявіть собі державу, яка вкрала чужу назву, вигадала собі історію з ординської шапки, але раптом зіткнулася з буквально нездоланною проблемою. У неї катастрофічно не вистачає мізків, щоб цією вигаданою імперією управляти. У 17 та 18 століттях у Московії панувала тотальна темрява і неписемність. У них не було жодного університету, жодної серйозної філософської чи богословської школи. У той час, як у Києві, вже давно і потужно працювала Києво-Могилянська академія, один із найкращих і найвпливовіших навчальних закладів Східної Європи. І що робить Москва? Вона починає буквально ешелонами викачувати українських інтелектуалів. Професори, філософи, єпископи, переписувачі книг масово вивозяться на північ. Саме українці писали їм перші підручники. Українці реформували їхню неосвічену церкву. Українці фактично з нуля будували їм дипломатію та систему освіти. Вони просто висмоктали наш інтелект, щоб побудувати свій державний міф. Феофан Прокопович, Стефан Яворський, Дмитро Туптало – це все наші генії, яких імперія хитро привласнила, щоб хоч якось виправдати свою претензію на цивілізацію. До речі, про те, як саме ці механізми працювали під час правління Петра І та Катерини II і які ще документи вони нахабно фальсифікували, я дуже детально розповів у своїх попередніх відео на цьому каналі. Якщо ви їх пропустили, зараз у правому верхньому куті у вас з'явиться підказка. Обов'язково перейдіть і подивіться його після закінчення цього ролика, щоб пазл їхньої брехні склався у вашій голові вже повністю остаточно. А ми йдемо далі. Бо крадіжка мізків була лише інструментом для ще більшого злочину – крадіжки нашої віри. Московія привласнила не лише назву Русь, вона привласнила київське православ'я. Історично Київська митрополія завжди підпорядковувалася Константинополю. Київ хрестив ці північні болота, коли там ще поклонялися пням. Але Москва, зміцнивши власне, свої, так би мовити, терени, не могла стерпіти духовної незламності і незалежності Києва. Їм потрібен був тотальний контроль над всіма умами українців. У 1686 році сталася одна з буквально найганебніших подій в історії світового православ'я. Московський патріархат, використовуючи політичний тиск, шантаж і банальний хабар у вигляді золотих монет і соболиних шкір, незаконно підпорядковує собі Київську митрополію. Вони просто купили право керувати нашою церквою. Жодних канонічних підстав для цього взагалі і близько не було. Це було звичайне рейдерське захоплення найголовнішої духовної святині Русі. І як тільки Київська церква опинилася в лапах Москви, почався тотальний терор. Вони забороняли друкувати українські книжки. Вони змушували українських священиків правити службу виключно на московський манер. Вони фізично знищували унікальний стиль українського бароко в архітектурі, переробляючи наші старовинні храми і наліплюючи на них свої цибулясті золоті куполи. Москва стирала будь-яку згадку про те, що українська церква колись була незалежною і ближчою до Європи, ніж до їхніх оцих диких ординських традицій. Вони чітко розуміли, той, хто контролює віру, той контролює історію. Забравши в нас церкву, вони почали методично розповідати українцям з церковних амвонів, що ми єдиний народ, що Москва – це третій Рим, а будь-який спротив царю – це страшний гріх. Так віра перетворилася на зброю масового ураження, яка десятиліттями отруювала мізки і яка, на жаль, продовжує працювати проти нас і сьогодні. Але вкрасти назву і підпорядкувати під себе церкву було замало. Треба було знищити саму пам'ять. Зробити так, щоб українці забули, ким вони є насправді. І за цю буквально найбруднішу роботу взялася імператриця Катерина II. У 1783 році вона видає таємний указ створити спеціальну комісію для написання правильної історії держави. Звучить, здавалось би, безневинно. А тепер слухайте уважно. По всій території України з усіх монастирів, церков та приватних архівів імперські чиновники почали масово і примусово вилучати оригінали стародавніх літописів і грамот.
Їх звозили до Петербурга, нібито для тимчасового вивчення. Але назад вони вже ніколи на місце своє не повернулися. Більшість безцінних оригіналів часів Русі було просто знищено і спалено, а на їхньому місці дивним чином з'явилися, так би мовити, відредаговані копії, де історію було повністю переписано на користь Москві. Вони безжально стирали згадки про велич Києва, вигадували казки про колиску трьох братніх народів і штучно переносили центр історичної ваги з України на свої північні болота. Якби Московія дійсно була спадкоємицею Русі, чи потрібно було б їй так масово і в такій буквально секретності переписувати літописи? Звичайно, що ні. Правду не треба приховувати. Приховують і знищують лише докази свого злочину. Наступним кроком стало знищення нашої мови. Російська імперія століттями видавала Валуєвські циркуляри та Емські укази, забороняючи кожне українське слово. Вони істерично кричали, що нашої мови ніколи не було і її просто ніколи не існувало і не існує в природі. Чому вони так панічно її боялися? Бо українська мова є прямим, живим нащадком мови Русі. Якщо ви сьогодні зайдете до Софії Київської і подивитесь на графіті, написи, видряпані на стінах 1000 років тому, ви побачите там слова, які звучать абсолютно по-українськи. Там немає жодного російського акання чи специфічних московських зворотів. Московити не могли стерпіти нашої мови, бо сам факт її існування буквально вщент руйнував їхній головний імперський міф. Наша мова була живим свідком їхньої брехні. Але імперія крала не лише нематеріальне, вона грабувала нас фізично. Якщо ви сьогодні поїдете до Петербурга, в Ермітаж або зайдете до історичного музею в Москві, ви побачите там тисячі безцінних артефактів. Але вам ніколи не напишуть правду про те, звідки вони там взялися. Знаменита Вишгородська ікона Божої Матері, яку вони цинічно перейменували на Владимирську і моляться на неї як на свою найголовнішу святиню, була нахабно вкрадена з-під Києва князем Андрієм Боголюбським. Скіфське золото з українських курганів, безцінні козацькі клейноди, гетьманські булави, шаблі та історичні прапори, срібна зброя і особисті речі гетьмана Івана Мазепи. Усе це десятиліттями цілеспрямовано вивозилося з України. Вони масово обкрадали наші церкви, наші регіональні музеї і наші козацькі могили, щоб наповнити свої скляні вітрини і створити на весь світ ілюзію великої, могутньої російської культури, якої немає і близько. Вони крали все, до чого могли дотягнутися. Нашу назву, історію, мізки, віру, мову і наше золото. І саме тому їхня країна – це не велика цивілізація, це просто гігантський історичний ломбард, ущерть заповнений краденими речима. І знаєте, що найцінніше сьогодні? Коли весь цей історичний Франкенштейн, побудований на крадіжках, мародерстві та брехні, намагається продати світові міф про велику російську культуру, візьмемо це в лапки, вони століттями переконували Захід, що їхня імперія – це балет, Чайковський, Достоєвський і якась особлива загадкова душа. Але давайте подивимося правді в очі. Якщо забрати з їхньої так званої великої культури все те, що вони вкрали в Україні, все те, що вони бездумно скопіювали в Європі, і все те, що вони привласнили у поневолених народів Сибіру та Кавказу, що там взагалі залишиться? Там залишиться абсолютна порожнеча. Залишиться дике болото, рабська покірність царю і вічна тваринна ненависть до тих, хто живе краще і вільніше за них. Їхня велич – це просто блискуча картонна декорація, за якою ховається буквально звичайнісінька орда. І ця декорація сьогодні вбиває наших людей. Ця брехня, яку Петро І запустив 300 років тому, а Катерина II закріпила вогнем і мечем, сьогодні матеріалізуються в крилаті ракети та керовані авіабомби. Коли сучасний кремлівський диктатор читає свої божевільні лекції про те, що Україну вигадав Ленін, він не просто марить, він просто слово в слово повторює імперську методичку, написану століття тому.
Вони щиро вірять, якщо вони знищать нас фізично, зітруть з лиця землі наші міста і наші архіви, то більше ніхто і ніколи не зможе нагадати їм, ким вони є насправді. Їм потрібен Київ не як територія. Київ потрібен їм як єдиний доказ їхнього права на історичне існування. Бо без нашої історії, без нашої спадщини вони миттєво перетворюються на історичний нуль. На просто звичайнісіньку Московію. Але цього разу їхній план провалиться. Бо ми з вами знаємо правду, і ми більше не будемо грати за їхніми правилами. Слова мають колосальну силу. Поки ми самі на побутовому чи державному рівні називаємо їх Росією, ми добровільно підживлюємо їхній імперський міф. Ми своїми ж вустами даємо їм право вважати себе спадкоємцями Русі. Час назавжди розірвати це замкнуте коло. Час повернути їм їхню справжню історичну назву. Вони московити, а їхня країна Московія. Саме тому моя петиція номер 9802 до Кабінету міністрів України – це не просто символічний жест. Це потужна інформаційна зброя. Офіційне перейменування Російської Федерації на Московію на державному рівні стане найсильнішим психологічним ударом по ворогу. Це буде офіційне визнання на весь світ того факту, що найбільша країна на планеті – це просто фейк. Я звертаюся до кожного, хто дивився це відео до цього моменту. Якщо ви ще цього не зробили, просто зараз спустіться в опис або в закріплений коментар. Перейдіть за посиланням на портал уряду і поставте свій підпис під петицію 9802. Нам життєво необхідно зібрати 25 тисяч голосів, щоб змусити систему працювати на нашу користь. Це займе буквально всього лише рівно 2 хвилини там, через Дію, можливо, через інакший варіант, який ви виберете. Але це дія, з якої кується наша справжня історична незалежність. Не будьте байдужими до цього. А щоб алгоритми Ютубу не змогли заховати це відео, обов'язково поставте вподобайку і напишіть у коментарях великими літерами слово «Московія». Нехай алгоритм бачить, що ця тема палає в алгоритмах Ютубу. Підписуйтесь на канал Контури Історії, якщо ви тут вперше, і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наступні відео. І найголовніше, якщо ви розумієте масштаб і важливість тієї інформаційної війни, яку ми тут ведемо, ставайте спонсорами каналу, натискайте кнопку «Спонсорувати» або використовуйте реквізити в описі для донатів. Без вашої прямої фінансової підтримки робити такі глибокі розслідування і протистояння мільярдній машині російської пропаганди було б просто неможливо. Ви мій головний тил. Знайте свою минувщину, не давайте ворогу її красти і пам'ятайте, Росії не існує. Є лише Московія, її час вже спливає. З вами був канал Контури Історії. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.